трошки голосніше, та я погано чую. Але видно прекрасно. Видно? А що я зараз роблю? Ти що завжди робиш? Пишу. Та що всі стісняються? Хіба і тут немає нічого. Зажмінку. Ну все, пише. Я не буду писати. У мене зошита немає. Ну то, що ти це сам сказав. Так. Тестів.